Таку пересувну тест-лабораторію сьогодні влаштували біля Львівського національного університету. Тут впродовж 3 годин робили експрес-тест на гепатит С. Ось як відбувається ця процедура. Все досить просто. Це є експрес-тест. Триває дуже швидко. Це береться капля крові з пальця людини, капається сюди, 10 хвилин результат. Все. Позитивний або негативний, або неправильний, тоді повторно робимо ще раз тест. Це черга тих, хто хоче зробити тест. Серед них і Марія Бірюкова. Це моє здоров'я, кожній людині треба обстежуватись. Ми все відволікаємо, а нам тут є нагода, чому не скористатися. Співорганізаторка акції Олена Левицька розповідає, тест є безкоштовним і анонімним. Ми плануємо близько 100 людей, якщо так вийде, якщо захочуть, ми маємо нагоду ще протестувати усіх бажаючих. Тести є, в крайньому випадку, якщо їх тут, наприклад, не закінчиться, їх ще можуть підвести. Якщо тест виявився позитивним, пацієнтам радили звернутися до поліклініки за місцем проживання для проведення додаткових аналізів. Ми рекомендуємо вже пройти більш глибокий аналіз, щоб виявити генотип гепатиту і там далі вже лікувати його. Це, скажімо так, він показує, що в принципі вірус є в крові, але який саме гепатит С, але який саме генотип і все інше, вже краще здати глибокий аналіз, щоб мати більш детальний результат. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, ЮАЛ Львів.